Мається на увазі це будівництво трьох нових дошкільних садочків, будівництво навчально-виховного комплексу на Озерній, утеплення дошкільних навчальних закладів та шкіл, придбання обладнання для шкіл. По охороні здоров'я основний пріоритет визначено в збільшенні на 11 мільйонів видатків на придбання ліків безкоштовно для травмпунктів, прийомних відділень та відділень реанімації. По культурі це завершення розпочатих об'єктів та в тому числі і кінотеатру Шевченка, перекриття дахів музичних шкіл, клубів.